Рокота, півня і косу. Було в батька троє синів, найстаршого звали Мартін, середульшого Матей, а наймолодшого міхал. Усі троє уже підросли. Коли батько занедужав, і пролежавши кілька днів, відчув, що прийшла його смертна година. Покликав він тоді парубків до себе та й каже. Ви знаєте, діти, що іншого багатства, крім цієї хатини, кота, півня і коси, у мене немає? У хаті живіть усі втрьох, не сваріться! Живіть дружно, і господь не залишить вас без своєї опіки. По цих словах старий віддав богові душу. Сини поховали батька і поділили спадщину. Мартін узяв собі косу, матей півня, а міхал кота. Любі мої брати. Мовив якось Мартін. Дома усім трьом сидіти нема чого, бо повмираємо з голоду. Залишайтесь на господарстві вдвох. Якось проживете, а я піду з косою в світ. Щастя пошукаю. Брати жили в злагоді. Що один сказав, з ним погоджувалися решта. Тож перечити йому не стали. Узяв Мартін косу і пішов у світ. Ходив, ходив, але роботи ніде не було. Нарешті забрів він до одної країни, де жили ще дуже дурні люди. Під самісіньким містом зустрічає він чоловіка. А той питає, що це він несе? Косу несу, відказує Мартін. А що це таке? І навіщо воно? Траву косити? Траву підкушувати? О, тоді це чудова річ, бо ми траву висмикуємо руками. А це, скажу я вам, дуже важка справа. Чи не звернули б ви до нашого короля? Він вам за цього кусія добре заплатить. А чого ж? Заверну. Чоловік, не гаючись, повів його до короля. Король дуже здивувався, побачивши такий знадіб, і негайно домовився з Мартіном, що той вирушить на королівські луки траву підкушувати. Іде Мартін на луки, а за ним Юрба роззяв Мартін. Не гвістком, у я битий, застромив косу в землю посеред луки, звелів одному зі слуг принести обід на двох, а тоді прогнав з луки всіх роззяв. О полудні слуги приносять йому обід на двох, І не аби як дивуються, що вже лежить стільки покосів. А вожкусій. Де ж обідатиме? питають вони Мартіна. Як працює, то й їсти повинен. Та ви йдіть собі з богом, залиште нас самих. Слуги пішли. А Мартін весь обід ум'яв сам. Ловко я придумав з обідом Якби принесли тільки на одного, я зостався б голодний. Так він повторював день крізь день, аж поки скосив усі луки. Упоравшись із роботою, закинув косу на плече і гайда до короля по платню. Отже, твій усій сам траву підкушує? запитав король. Сам ваша королівська милосте, відповів плутяга. А чи не залишив би ти нам його за тисячу золотих? Він, звичайно, вартий більше. Але я вам віддам його за цю суму. відповів косар, зняв косу з плеча і, згрібши гроші, побрався додому. Король наказав поставити косу в окремий покій, щоб з нею нічого не сталося. Минув рік, трава на луках виросла знову, і настала пора косовиці. І тут король наказав слугам винести кусія на луки. Ті з неабиякою помпою винесли косу на луки, встромили її в землю і повернулися до замку. Переконані, що кусій не любить, коли на нього дивляться. О півдні слуги примчали з обідом. Їм кортіло чим скоріше побачити, чи багато трави вже скошено. Дивляться, а коса стоїть там, де вони її вранці встромили. Здивувалися слуги? Поставили обід поряд з нею, а самі повернулися до замку доповісти про все своєму володареві. «Хм, що то за притичина? Чому ж кусій не хоче працювати? Торік, коли з ним був той чоловік, він за півдня попідкушував стільки трави на моїх луках, подумав король, хитаючи головою. Але ввечері слуга знову доповів йому, що коса ні до трави, ні до обіду навіть не доторкнулася. Мабуть, вона зачаклована, мовив король. Дайте їй дванадцять буків, а якщо після цього не кусатиме, ми її закопаємо. За найвищим повелінням принесли на луку лаву. Поклали на неї косу, і екзекутор усипав їй двадцять київ. Після кожного удару коса підстрибувала на лаві і била по носі то одного, то іншого гаву. Він її зачаклував, кричали ті. Закопайте її. Так і зробили. Косу закопали в землю. А траву, як і раніше, висмикували руками. Для братів тим часом настали добрі часи. Добрим словом згадували вони батька за те, що той залишив їм таку прибуткову спадщину. Час минав, гроші почали вичерпуватись. От матей і каже братам. Тепер я піду зі своїм півнем у світ. Може, і мені пощастить так вигідно його збути, як Мартінові косу? Тільки йди якомога далі, де ще не перевелися дурні люди, бо в Чехії їх уже небагато. Порадив йому Мартін. Узяв матей свій спадок і подався в дорогу. Ішов, ішов, і нарешті прибився до незнайомого міста. Зустрічає його під мурами якийсь пан. Що це ти несеш, друзяко? питає пан. Півня несу, відказує Матей. У нас тут таких птахів нема, а яка з нього користь? Цей птах прикликає день. Ну йдемо, глядь А нам щоразу доводиться випроваджувати день за отой пагорб. Уранці знов ти його зустрічати. А це для нас велика незручність. Якщо цей твій птах і справді здатен прикликати день, король заплатить тобі за нього тисячі золотих. Та ви й самі зможете в цьому легко пересвідчитись, сказав Матей. І пішов із паном до короля. «Ласковий королю. цього чоловіка є птах кликун який день прикликає, а коли він іде спати, день теж облягається на спочинок. Якщо це так, як ти кажеш, я не пошкодую ніяких грошей, щоб у тебе його купити. Ласкавий королю, Ви зможете у цьому дуже скоро пересвідчитися. Півня посадили в золоту клітку. Нове житло йому сподобалось, і він швидко в ньому освоївся. А незабаром і день відійшов, хоч ніхто його і не відпроваджував. Король зрадів і з нетерпінням став чекати ранку. Опівночі всі встали. Щоб не прогавити, як півень прикликатиме день. Вибило першу. Нічого. Вибило другу, півень закукурікав. І всі перелякалися, почувши такий дивний спів. Вибило третю, півень закукурікав знову і не вмовкав аж до четвертої поки на дворі зовсім розвитнілось. Коли король побачив, що півень і справді день прикликав, він звелів видати Матеєві зі скарбниці п'ять тисяч золотих і щедро його пригостити. Матей згріб гроші, ситно попоїв, напився, а відтак подякував королеві і побрався додому. Брати радісно зустріли його, і їм знову якийсь час добре велося. Та що грошей вони не ощадили, то золоті розкотилися в них дуже швидко. Коли їх залишилося вже зовсім мало, міхал і каже а тепер, брати, піду я в світ, своє щастя пошукаю. Може, і я одержу за кота стільки ж, як і ви. Брати порадили йому йти якнайдалі. Де ще не перевелися недалекі розумом люди В чехії, мовляв, за кота, ніхто не дасть йому і шеляга. Засунув міхал кота в мішок. Та й пішов. Довго ходив він, аж поки нарешті прийшов в одну країну, де люди розмовляли незрозумілою для нього мовою. Та поки він дійшов до столиці, усе таки вивчив кілька слів і міг сяк так порозумітися, здибав під містом одного пана. І той поцікавився, що це він несе у мішку. Кота, відповів міхал і показав йому свій скарб. Чудний якийсь звір, а в яка з нього користь. Він ловить мишей, хоч би скільки їх було в домі, геть усіх переловить. Заховай на мерщій свого ловця в мішок і ходімо до короля. У замку в нас стільки мишей. Що вони трохи по столі не бігають. Наш король ладен віддати що завгодно тому, хто зуміє її з замку вигнати. Цій справі дуже легко зарадити, відповів міхал, засунув кота в мішок і почемчикував за паном. Приходять вони до короля. Пан і каже Ласкавий королю, у цього чоловіка є кіт ловець. Це й такий звір, який ловить мишей, і якщо ваша милість накаже, він його продасть. Якщо це правда, я охоче його куплю. Ласкавий королю, ви тільки скажіть, де тут у вас найбільше мишей, і ви на власні очі пересвідчитесь, як мій котик уміє їх душити. Міхала негайно завели до комори де мишей було стільки, що нікуди було й ногу поставити. Розв'язав міхал свого мішка, кіт притьом вискочив і заходився полювати на мишей. Король невимовно зрадів і негайно наказав заплатити міхалові десять тисяч золотих. Міхал аж підстрибнув з радості, одержавши таку кругленьку суму, і весело заквапився додому. Минуло два дні, і король замислився Кого жертиме цей ловець, коли мишей не стане? Цього не знав ніхто, а міхалів уже і слід запав. І тоді король. Звелів послати на вздогін йому гінця на найбистрішому коні. А міхал тим часом спокійнісінько прошкував тією самою дорогою, яка привела його до міста. На четвертий день раптом бачить, що його наздоганяє вершник і ще звіддалік йому гукає. Міхал зупинився. Вершник під'їхав і почав напівнімецькою, напівчеською мовою про щось його питати, але про що саме міхал ніяк не може второпати. І тоді, щоб якось йому допомогти, він питає по німецькому Вас? Тобто, що? Та, почувши це слово, вершник раптом повернув свого коня і помчав геть, наче на крилах вітру. Міхал подумав, що цей чоловік, мабуть, звихнувся і спокійнісінько побрався далі. Весь запорожений, змилений, повернувся вершник до замку. І зіскочивши з коня, мерщій побіг до короля. Ласкавий королю, сумна новина! Як тільки кіт переловить усіх мишей, нам усім буде гаплик, доповів він. Хто це тобі сказав? питає його переляканий король. Той чоловік, який продав нам кота. Наздогнав я його по дорозі і питаю, кого цей звір жертиме, коли переловить усіх мишей? А він мені відказує вас. Король негайно скликав велику раду, і всі стали думати, що робити з котом. Після довгих суперечок ухвалили замкнути кота в коморі і приставити подвійну варту, щоб він не міг звідти втекти. Тієї ж хвилини найголовніший генерал одержав наказ поставити чотирьох найдужчих і найхоробріших вояків стерегти комору. Цілий день і цілу ніч на кожному розі комори стояв вартівник і вмирав зі страху щоразу, як тільки зсередини долинав найменший шерех. На другу ніч настала тиша. Кіт переловив усіх мишей. Уранці, коли з комори не долинуло ані звуку, вартівник, який стояв ближче до вікна, подумав що це може означати? Набравшись сміливості, він зазирнув до комори. І, о лишенько! Кіт саме сидів на підвіконні та, оздрівши бороду і кудлату шапку, перелякався, вибив шибку, і тільки його і бачили. Другий вартівник, зачувши крик, прибіг подивитись, що тут таке. Раптом побачив його товариш лежить догори бородою. Він мерщій кинувся до замку кричати. Кепські справи ласкавий королю, дуже кепські. Цей лютий мешолов вибрався з комори і загриз мого товариша, який стояв біля вікна. Один тільки бог знає, де він тепер бігає, і скількох людей уже задушив. Лихо нам. Усі притягом почали замикати будинки і ховатися, хто де міг. А король звелів полкові найхоробріших вояків надіти найміцніші обладунки і вирушити на кота. Королівський наказ було негайно виконано, але хоч за котом військо гналося аж цілих три дні, його ніде не було і сліду. А брати тим часом жили в мирі та злагоді, але господарювали вже ощадливіше, ніж перед цим, бо знали, тепер їм нема на кого надіятись, і, часто, зібравшись разом, сміялися з дурнів.